На виставці «Таємничий світ сувоїв» експонують майже всі малюнки на шовку, якими володіє Львівська галерея мистецтв. В нашій культурі картина є обрамлена і єврами. І вона зображає якийсь світ або бачення світу художником, або вона є віддзеркаленням і змушує реципієнта роздумувати про те, що він бачить. А тут немає обрамлення, так само, як немає світу, кінця, є безмежність і є рух. За словами завідувачки сектору Музею східного мистецтва Тетяни Олейнікової, досі всіх сувоїв разом не бачили навіть працівники музею. Все через особливості зберігання. Потребують вони особливої уваги, вони не дуже піддаються зміну температури, зміну особливо вологості, їх починає трохи крутити. І тому фактично по таких неписаних законах кожен сувій може максимально виставлятися 3 місяці. В Золочівському замку показали всі види сувоїв, які існують. Це каліграфія, пейзаж та портрет. Що важливо в сувої? Це є 3 елементи. Це є земля внизу, це є небо вверху, а посередині людина. Це є душа людини, це є її всесвіт. Часом та людина не завжди є присутня на картині, але видно результат її присутності, стоїть будинок. За словами Тетяни Олейнікової, окремої уваги заслуговують 11 сувоїв, які галерея викупила в 1970-х роках. Самі твори датовані 19 століттям. Вперше цілісною картиною виставляються 11 сувоїв, сувоїв в техніці ГУ, де поєднується вишивка і розпис тушю акварельними фарбами. Цілісно вони в історії галереї виставляються вперше. На виставку приїхав мистецтвознавець з Китаю Чегуан Чао. Він досліджує китайську гравюру. Тут багато шедеврів, і усі дуже старі. Це багато з династії Цін. І я зараз пишу дисертацію про китайську гравюру. Виставку «Таємний світ сувою» можна оглянути в Золочівському замку до 14 жовтня. Назар Униско, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.